Я перевіряю, чи немає мін для того, щоб туди ступити. Ми не займаємося на нулі суцільним розмінуванням. Тобто для суцільного розмінування затрачується дуже-дуже багато часу, а нам треба швидко це все зробити, прохід швидкий. Тобто я щупом собі під ногу дивлюсь, щоб там не було міни, перевірив, вступив знову. Сапер-інструктор Дніпропетровської окремої бригади тероборони на позивник «Кадік» нині воює на Запорізькому напрямку. Каже, свій бойовий шлях розпочав 9 років тому. Я пішов добровольцем в добровольчий підрозділ Дніпропетровська. Ну і там почав свою дорогу на війні. Сапер розповідає, коротку стежку у 100 метрів іноді доводиться проходити до 4 годин. Під час роботи виявляють близько 200 протипіхотних мін. Найскладніше заходити на позиції «Оркус», тому що, по-перше, до них дійти спочатку потрібно, тому що геть все заміноване. Потрібно багато часу, щоб розмінувати тропи, зробити прохід до них, визначити міни. Тому що деякі міни не знімаються, не стягуються, тільки треба підривати. Військові Російської Федерації мінують все, сповільнюючи просування українських військових, каже Кадік. Ділянка 50 на 50, от стільки мін. Це тільки начало. Геть все росіяни замінували, геть все. Посадку не зайдеш, в обочину дороги не зайдеш, кругом міни, дома заміновані, плитка в дворі замінована, під кожною плиткою може лежати якийсь прикол. Вони свої трупи не забирають, своїх побратимів, так сказати, а залишають в основному на тілі гранату без чіки. І тому, коли ти його переворачуєш, спрацює. І підірветься. Міноїшукачами навіть неможливо працювати, тому що все в осколках. Все поле, вся посадка, все в осколках. І ти там уже береш щуп і потихеньку продвигаєшся. Дуже потрібні обув саперну роблять в Харкові такі спеціально, що обув знищиться, а нога останеться. Сапог абсолютно цілий, нога ціла. Штани сухі. Під час роботи сапер повинен бути спокійним та врівноваженим, каже військовослужбовець. При розмінуванні головне – не поспішати. Ви знаєте, що сапер – це саме лініве животне в світі? Чому? І коли наш командир приїжджає, я лежу на диванчику, він каже: «Сашко, що ти робиш?» Я кажу: «Я тренуюсь». До війни агроном був ландшафтним дизайнером, але у 2022 році пішов до Дніпропетровської тероборони. Після 3 місяців навчань в Україні та за кордоном повернувся, аби своїми здобутими навичками поділитися з побратимами. Агроном каже, після перемоги планує продовжити розмінування території. На це знадобиться понад 10 років. Зізнається, робитиме все для безпеки своєї родини. Вдома на військовослужбовця чекає дружина та 7-річний син Михайло. Кожен мій день прожитий на цій війні, пройдений на цій війні, кожен цей день приближає мене до перемоги. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.